Троє волинян, Майя Москвич, Богдан Оксентюк та Павло Ковальський готуються разом з національною збірною до ігор воїнів, що розпочнуться 19 серпня в американському Орландо. Нині спортсмени перебувають у Брайтоні, що в Великобританії. Зараз учасники команди тренуються, Майя Москвич виступатиме у стрільбі з лука. Беру участь у таких видах спорту, як стрільба з луку, веслування на тренажері, гольф, стрільба з гвинтівки, волейбол, баскетбол. Це не тільки спорт, це тонка політична розмова, це спілкування із усіма громадянами небайдужого демократичного вільного світу, з британцями, американцями, з представниками преси. Ми доносимо інформацію про те, що відбувається у нас в Україні, що йде дуже жорстока агресивна фаза війни. Поїздка на міжнародні змагання вдалася завдяки спонсорам. Участь братимуть не всі, хто планував. Частина з наших команди ветеранів бойових, які були задіяні в оборонних процесах, в східному напрямі, південному напрямі, на жаль, загинули деякі з них. І це велика сумна втрата для нашої команди. Також ми цю інформацію доносимо. Якщо вдасться завоювати медалі, будемо дуже раді їх привезти до України